Як ми раніше говорили, у нас є аварійна ситуація, яка була спричинена пожежею за адресою Пушкінська, 5, Дерибасівська, рік Дерибасівської, 5. Ми знаємо про проблему, яка там існує. Пошкоджені 3 прольоти сходин в парадній. І на теперішній час це унеможливлює користування ними для мешканців цього будинку. Так, звісно, ситуація дуже напружена, але на теперішній час ми зробили попередні розрахунки, подано відповідну доповідну, і ми чекаємо на виділення коштів згідно бюджетних призначень, по яких буде почато розроблення науково-проектної документації на протиаварійні першочергові роботи. І, звісно, в подальшому і приведення цих сход до належного технічного стану. Дійсно, ми розглядали варіанти щодо тимчасового настилу або тимчасових сходів на ці парадні, але на теперішній час з технічного боку це неможливо зробити, тому що прольоти є цільними. І для того, щоб оздоблювати якийсь настіл або якісь тимчасові сходи, це потрібно провести дуже велику роботу, знов-таки, яка потребує тієї самої документації, що і проведення першочергових протиаварійних робіт. На теперішній час ми чекаємо відповідь від правоохоронних органів, які повинні нам дати остаточні вказівки і остаточну відповідь щодо пожежі по цій адресі. Звісно, після цього ми вже будемо казати про винуватих або про подальші дії щодо притягнення правопорушників, якщо такі будуть виявлені.